Привіт, погляньте, який стильний та дуже милий кардиганчик для дитини від бренду Zara. Він іде з достатньо цупкою, ось такої тканини машинної в'язки. Покажу вам близька, дивіться, як круто виглядає. І це 100% бавовна. Тому матеріал якісний, м'який та приємний на дотик. Маємо дві накладні кишеньки, ось такі рукавчики з стильними манжетиками-відворотиками. І маємо для зручності при одяганні планочку з вузочків. Ось такий вигляд кардиганчик має ззаду, дуже стильно, мінімалістично, абсолютно нічого зайвого, ідеальний для щоденних прогулянок. Всередині без ніякої підкладочки йде та сама машинна в'язочка. Подивіться, наскільки якісно все виглядає. Дуже крута річ, і не забувайте, щоб вдало обрати розмір, обов'язково приділити хвильку вашого часу і заглянути в таблицю реальних замірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. А ми вам бажаємо вдалого шопінгу!